14-річний переселенець із Луганська Роберт Григорян страждає на рідкісне захворювання. Після двох операцій із видалення пухлин у мозку, курсу хіміотерапії та гормонів хлопець почав набирати вагу. Його ноги вкрились пухирями. Чи можливо врятувати підлітка? Дивіться у наступному сюжеті. Став зірою після того, як з'явився на телеекранах. У травні Роберт Григорян став героєм програми «Говорить Україна». Він страждає на незвичну недугу. У столичній клініці констатують, таких як Роберт у світі – одиниці. Коли ми його обстежили, ми виявили рідкісну судинну пухлину шкіри – гемангіома. Хоча вона вражається менш агресивною просто, ніж інші пухлини, але в нього вона набула такого злоякісного агресивного росту. Уражені хворобою судини збираються в клубки, утворюються пухлини, гемангіоми, з'являються виразки. Це загрожує сепсисом і навіть смертю. Препарати та інтрон А на місяць повного лічення десь потрібно 5 упаковок. Так як я дивилася в інтернеті, зараз вже 11 тисяч. В місяць виходить 55 тисяч гривень. Окрім хвороби Роберта, родину спіткало ще одне лихо. Рік тому вони залишили рідний Луганськ. Когда у нас уже как бы стреляли в Луганске, ну, врачей уже практически не было. Больница закрылась, потому что обстрелы велись. Тепер Роберт, мама, бабуся та молодша сестра тісняться у одній кімнаті будинку престарілих у Миколаєві. Самі гроші на лікування не назбирали б. Ще у жовтні 2014 року родина звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Тоді Роберту оплатили курс антибіотиків та направили до клініки «Охмадит» на лікування. Після цього штаб продовжив опікуватися хлопцем. Здесь находится 6 упаковок стоимостью 55 тысяч гривен, которых тебе хватит на полтора месяца лечения. Спасибо вам огромное. За півтора місяці після початку лікування ми провідали Роберта. Рани поджили, звісно. Нога стала не так часто боліти. Двигатися легше стало. Ноги спухли. Були повні, прям такі надуті, а це спухлі. Тоді на ток-шоу пообіцяли, якщо лікування дасть результати, допоможуть вдруге. Дане лікування дало результат, і тому в июлі місяці штаб Ахметова продовжує оказувати допомогу Роберту. Виділена повторна сума 54 тисячі гривень на прохождення ще двох курсів хіміотерапії для лікування дитини. Здравствуйте, ми привезли вам лікарство. Спасибо большое. Цієї партії препаратів має вистачити на ще 1,5-2 місяці. Я не чекала, що буде така грандіозна допомога, тому що препарат дуже дорогий. Те, що от нам виділили, виходить на 3 місяці, хватить. Тобто це вже полкурсу. Це дуже велика допомога. Дякую велике. Огромна благодарність, так. До того ж, Роберт почав більше рухатися, правильно харчуватися, тож помітно схуд. І в нього з'явилися друзі. Я во дворі тут хожу гуляти, з друзями вже познайомив, в карти граємо. Вже цікаво, так? А футбол? Футбол. А місцева влада обіцяє допомогти із житлом. Ольга Ластовецька, Анжела Слободян, Олег Слободян. Деталі.